Помаранчеві конуси, купа поліції та величезні затори у бік привокзальної площі. Автокран протаранив маршрутку. Водій крана не зберігав безпечну дистанцію і завершив столкновення з автобусом. Це предварительні дані. У перевозчика всі документи в порядку. Він обслужує цей маршрут не один рік. Есть двое потерпевших, которые сейчас доставлены для обследования в медицинское учреждение. Водитель посмотрел все, что смог сделать, он оказал на месте, но дальше уже более профессиональную помощь будут оказывать медики. Стріла автокрану пробила заднє скло та частину даху маршрутки. Двох пасажирів, які їхали на задніх сидіннях, забрала швидка. Оба пацієнта стабільні, середній степінь тяжести, з ушибленими ранами голови. Рана обработана, ушита. На даний момент один пацієнт знаходиться на дополнительному обслідуванні на комп'ютерній томографії. Для того, щоб определити тактику дальнейшого лечения. Второй пацієнт ушов на амбулаторне лечення. Комп'ютерний томограф виявив у чоловіка перелом щелепи. Нині лікарі розмірковують щодо операції. Обидва водія від спілкування з журналістами відмовились. Попереднім винуватцем аварії визначили чоловіка з автокрану. Втім, що саме спричинило ДТП, поліція поки назвати не може. Необхідно вивчити записи з камер відеоспостереження та з'ясувати, які маневри робила маршрутка. Чи працювали ліхтарі повороту та зупинки. Остаточного винуватця аварії та міру покарання вирішуватиме суд.